Росіяни вивозять викрадене українське зерно через Бердянський порт, повідомила Суспільному телефоном голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Про це навіть йдеться у повідомленні Генштабу. Відмічено транспортування ворожими буксирами Росії, завантаженої баржі, завантаженою нашою пшеницею. Так звана окупаційна адміністрація Запорізької області у 22-му році вивезли загалом понад 300 тисяч тонн зернових та олійних, а у поточному році рашисти планують вивезти майже 2 мільйона тонн українського урожаю з окупованої території. Зараз вже буде стартувати жнива, приблизно десь через місяць, тому це буде ще більше набирати обертів.